У кожного з нас є дар якийсь. Хтось малює, хтось співає, хтось варить, хтось шиє. Знаєте, кожен має щось своє. І коли тобі дається, з тебе, як кажуть, проситься. Тобто ти повинен віддавати назад. І віддавати назад не тільки в картинах. Бо картини – це не те, що я можу казати, от я роблю для світу картини. Ні, я їх роблю також для себе. Це досить егоїстична справа, тому що я інакше не уявляю життя. Коли мене питають, чи мистецтво – то є професія. Для мене це є життя. Я покликання. Коли ти створив своє ім'я, коли тебе визнають в світі, коли ти є знаний, так, ти можеш собі дозволити багато речей, ти мусиш віддати це назад людям якось, тим самим людям, які не мають тої можливості. Для мене саме головне не забути, звідки я пішла, ким я була. Я була такою самою дитиною, як ці діти. Але мені повезло, я мала батька, я мала матір. І вони там не були алкоголіки, і вони мене не кинули, розумієш? Тому мені, може, більше повезло, як цим дітям. І якщо я можу якусь там дрібницю дати їм, то для мене це велике щастя. Я не хочу залишати тільки по собі картини, я хочу також залишати якісь дійства. Бо картини без душі, без доброти, без дійства, без якихось вчинків порожні для мене. Важко сказати, що я більш духовним, що я менш духовним. Мені здається, просто духовність може сприйматися на різних рівнях. Так? Є більш, як то кажуть, літературна духовність. Ну, якби от, якщо ми думаємо про духовність, ми намалювали Ісуса Христа. Так? Це всім ясно, що це ікона, і вона пов'язана з якимось духовним рівнем. Так? А можна просто намалювати світло. Розумієш, от як от сам момент якогось вибуху кольору, такого радісного, прекрасного, просто світло, просто полотно, на якому є світло. І воно теж буде символізувати те саме, що та ікона Ісуса Христа. Розумієш, тільки в сучасному інтерпретації, так би сказати. Різниця між західним мистецтвом, американським мистецтвом і мистецтвом, яке ще досі є на теренах України, Росії, в тому, що може бути просто зведене до самого елементарного, але значення буде мати те саме. Але універсальність є тепер головною рисою сучасного мистецтва. Thank you.
не вважаю, що справжній митець належить одній країні, одному місту. Так? Я вважаю, він повинен належати світу. Коли ми думаємо про таких справді талановитих митців, як Леонардо чи Мікеланджело, чи ми думаємо про Ван Гога, ми не думаємо про Італію, чи там Голландію, чи Францію, чи якусь окрему країну. Ми думаємо про цю людину як людину світу. Так? І, в принципі, я вважаю, що це також повинно бути тенденцією сучасного мистецтва. У вас в Україні тепер теж починаються такі рухи, деякі меценати привозять західних митців, там, наприклад, Пінчук і інші сюди. Але мене турбує тенденція популяризації, тобто йдеться не завжди за високе мистецтво, а за ім'я. Стільки талантів, як я бачила в Україні, в тих навіть сиротинцях, дитячих будинках, якби зробити виставку робіть цих дітей, то не треба нікого привозити. Просто у вас стільки свого є, що для чого десь там, знаєш, старатися і платити мільйони, щоб привезти якусь окрему людину. Якщо дивитися всі от країни західні, як вони підтримують свої таланти, як вони підтримують свій розвиток, розумієш? Дуже рідко, коли вони привезуть когось з-за кордону, але своє вони показують і цінять. Українська школа, я вважаю, мабуть, на рівні з російською школою, можна сказати, є одною з таких ще академічних колон реалістичного мистецтва, яке поступово, на жаль, вимирає. В Америці є американський реалізм. Моє мистецтво, особливо цій серії робіт, в Америці називається щось між американським реалізмом і поп-мистецтвом. Більш документальний, більш дуже детальний. Він є сучасний в плані композиції, в плані сюжету і таких речей. В Україні є школа, яка ще базована на тому соцреалізмі. І мені так раз дуже подобається, хоч багато там критиків наводить все, але та живописність, яка була в соцреалізмі, те життя, воно надзвичайно красиве. Я також бачу в ньому іронію, я також бачу в ньому гумор для себе, знаєш. І особливо в цих роботах я якось зобразила той момент того гумору, іронії, того соцреалізму, того періоду, знаєш. І воно поєднало всі ці напрямки.